Статистика крадіжок мобільних телефонів з кожним роком зростає. Не в останню чергу правоохоронці пов'язують це з тим, що пристрої зв'язку тепер купують навіть дітям, які занадто необачно відносяться до безпеки недешевих речей. 460 кримінальних проваджень за фактом крадіжки мобільних телефонів зареєстровано у нас цього року. З них 201 провадження з обвинувальним актом уже скеровано до суду. В порівнянні з минулим роком статистика дещо тенденція помічається до приросту. Власне, у минулому році в нас було зареєстровано 305 кримінальних проваджень, з них 190. То три скеровано до суду. Пан Йожев став жертвою крадіїв мобільних 2 роки тому. Звернення у поліцію йому не допомогло. Каже, що скоріш за все його смартфон вже розібрали на запчастини. Місяць, може, півтора з ним походив і сталося так. Я думаю, що його загубив, але потім виявляється, що його ніде не загубив, бо я завжди пам'ятаю, куди я ставлю свій девайс. Виявляється, його вкрали. І взяв чек, взяв коробку, на коробці є серійний номер телефону, щоб швидше пішов процес пошуку телефона, але це не помогло, тому що, як я вважаю, скоріше всього телефон пішов на запчастини. Тож як діяти, якщо ваш телефон поцупили? Алгоритм простий, проте не варто зволікати, оскільки саме в перші години після крадіжки поліція може максимально ефективно працювати. Юлія 2 роки тому втратила свій телефон в кінотеатрі. Не розгубилася і одразу звернулася до правоохоронців. Ми звернулися в поліцію, ми написали заяву, відразу десь через хвилин 10 прибули патрульні, ми написали протокол, я все розповіла. І от після цього на наступний день якимось дивним чином мій телефон знову включений, на телефон моєї мами телефонують і кажуть, що от ваш телефон знаходиться у нас. Згодом я зустрілася з цією дівчиною, вона віддала мені телефон. В поліції кажуть, що пошуки телефону будуть вестись незалежно від його вартості. Але для того, аби ваша заява не потрапила до довгого ящика, краще запам'ятати вхідний номер вашої заяви і того, хто взяв її в роботу, контакти і ім'я слідчого. Вона перш за все має звернутися до поліції, назвати номер телефону, номер сім-карти, яка була вставлена в телефон, при можливості назвати імей. Це, власне, спростить саму процедуру пошуку гаджету. За статтею 185 Кримінального кодексу України відкриваються за, власне, встановленими збитками, які перевищують 173 гривні. Тобто у будь-якому випадку будь-який телефон буде коштувати більше, ніж 173 гривні, що, власне, вже спонукає поліцію і зобов'язує її відкривати кримінальне провадження. В сучасних смартфонах є певні системи захисту, але вони відрізняються за принципом дії. Якщо апарат на системі iOS можна знайти і заблокувати віддалено, практично унеможлививши використання, то захист андроїдів зловмисники навчились обходити. Якщо телефон буде вкрадений або загублений, можна по тим даних, які при реєстрації людина указала, можна цей телефон або знайти по GPS-координатам, або заблокувати в віддаленому режимі. Android, в принципі, банально можна взяти, перепрошити телефон, і тоді у вас телефон як новий з заводу, вплоть до того, що можуть змінювати імей зловмисники, і тоді у вас телефон абсолютно не можна відстежити. Отже, якщо з вами трапилася неприємна ситуація, не варто опускати руки. Будьте обачними і захистіть мобілку заздалегідь. Прості і швидкі дії цілком реально можуть допомогти.